У Бобовищанській школі реконструювали спортивну залу. На урочисте відкриття приїхали представники влади області та Мукачівського району. Ще 4 квітня цього року було виділено кошти у освітній субвенції у сумі 499 тисяч гривень. Ми сподівалися, що роботи будуть виконані до 1 вересня. На жаль, вони завершились тільки сьогодні. Я хочу передати вам вітання від цього колективу депутатського складу Закарпатської обласної ради і побажати вам, щоб цей спортивний зал, який ми сьогодні відкриваємо після капітального ремонту, став місцем, де ви будете збиратися, де ви будете підвищувати свою вправність, майстерність. На ремонтні роботи з реконструкції спортивної зали у навчальному закладі витратили понад 800 тисяч гривень. Кошторисну документацію зробила сільська рада. Сільська рада виділила кошти для виготовлення проєкту. Обласна виділила 499 тисяч для того, щоб почати цей ремонт. Районна рада дала 285 тисяч для того, щоб це все зробити красиво. Діти продемонстрували свої таланти. Співали, танцювали, виконували спортивні елементи під музику. Після завершення урочистої частини заходу представники влади обговорили якість пророблених робіт. Голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко, аби не зривати урочистий захід, після відкриття зали повідомив, що проведуть відповідну перевірку, а виконані роботи підлягають переробці. І голова адміністрації, і голова обласної ради чітко озвучили позицію, що ремонтні роботи у Бобовищанському закладі виконані неналежним чином. Оскільки ще акт виконаних робіт не підписаний, органи місцевого самоврядування Мукачівського району зроблять усе можливе, щоб ті недоліки, які на сьогоднішній день побачили комісійно, ми всі тут присутні, були вирішені позитивно. Голова Закарпатської ОДА зауважив, що навіть немає спеціальної розмітки на підлозі, яка зроблена неналежним чином. Коли спортивну залу перероблятимуть, поки невідомо.